Я хотів би туди приїхати і подивитися на свої улюблені місця. Вони вже всі зруйновані, звісно. Хотів би навіть попасти, мабуть, на територію Азовсталі, щоб подивитися вже в спокійному темпі, що там залишилося. Завдяки фотографіям та відео екс-керівника прес-служби полку Азов Дмитра Козацького з позивним «Орест», світ дізнався правду про те, як відбувалася оборона Маріуполя. Разом зі своїми побратимами військовий упродовж 84 днів перебував на Азовсталі, а потім ще 4 місяці пробув у російському полоні. 21 вересня Дмитро повернувся додому. В інтерв'ю «Укрінформу» Дмитро Козацький розповів про те, чому хоче повернутися в Маріуполь після його звільнення збройними силами, що найважче на війні, про своє перебування в полоні, як ставиться до нагород, які здобули його фотографії та відео, а також побажав українцям перемоги та повернення додому всіх полонених. Я бажаю, було б ще краще, якби це сталося до Нового року, щоб вони з сім'єю зустріли Новий рік. Але якщо вже після Нового року, то я бажаю, щоб в найближчому часі всі дочекалися своїх близьких з полону і взагалі з війни, щоб вона закінчилася, і у нас закінчився тільки нашою перемогою.